Шановні водії, які скорочують собі шлях через Калинівський базар зі сторони епіцентру. Найближчим часом ця скоротка, як Need for Speed Underground, не працює. Тому що, бачите, там, чи не бачите, там ремонтні роботи і проїхати вам не вдасться. Так що, якщо ви не хочете, щоб вас вжучили зранку на 5 гривень за проїзд, і не прийшлося вам розвертатися і їхати в іншу сторону, ну, в общем, коротше, ніфіг сюди пертися ближайших пару днів, напевно, чи годин, не знаю. Дякую за увагу.